про доступні ліки, безкоштовну діагностику та сімейних лікарів. Саме ці теми підняли під час прес-конференції з виконуючою обов'язки міністра охорони здоров'я України Уляною Супрун. По-перше, вона наголосила, Дніпро займає лідируючу позицію за підписанням декларацій. У цьому Супрун переконалась не раз під час особистих зустрічей з містянами, зокрема з таксистами. Всі три вже підписали декларації з своїми сімейними лікарями, їхні родини вже мають своїх лікарів і вони користуються цією програмою. Зазначимо, що цьогоріч МОЗ планує перебрати оплату за ліки, тобто трохи модернізувати програму «Доступні ліки». Відтепер фінансуванням програми буде займатися Національна служба здоров'я. Тобто, коли ви підете до свого сімейного лікаря і лікар буде виписувати електронний рецепт через комп'ютер, ви зможете зайти в будь-яку аптеку в будь-якому місті в країні, в Україні, де є напис, що вони беруть участь у програмі, і ви можете отримувати свої ліки. Також почне діяти програма сплати послуг. Для українців відкриється можливість отримувати будь-яку діагностику безкоштовно. Як це працюватиме, пояснили на прикладі. Скажімо, ви захворіли, і ваш сімейний лікар хоче, щоб ви мали рентген легенів. Він через комп'ютер надає направлення на діагностику. Ви можете зайти в будь-який діагностичний центр і ви можете тоді отримувати цей рентген, а Національна служба здоров'я оплатить за ті послуги напряму у цей діагностичний центр. Окрім цього, обговорили тему грипу та кору. Супрун вкотре закликала українців вакцинуватися.